На фермі більше тисячі корів. А де бики-запліднювачі? У нас на комплексі утримується 1000 голів корів. Кожен рік кожна корова дає приплід. Свого тетелятко дає, бичка, тілочку. Биків у нас, плідників, на фермі немає. Ми використовуємо спермопродукцію від канадського Голштина. Спермопродукція потрапляє в Україну з Канади, де при глибокій заморозці мінус 196 градусів в жидкому азоті вона привозиться до нас на комплекс. Потім ми, коли корова прийшла в полову охоту, за нею понаблюдали. Якщо вона готова, прийшло її время, ми її достали із жидкого азота з сосуда Дюара спермопродукцію, розморозили і осімінили корову.